Роками я вивчаю археологічну історичну спадщину Русі України і прошу людей ставитись до цього з розумінням, прошу людей по можливості допомагати. Не знаю, трохи якось допомогти, поділитись моїми відео, щось пожертвувати. Це не так то й складно. Більше того, чим більше було би таких людей, які би допомагали, тим, власне, менше кожен з них міг би допомагати, але разом це все би з'єднувалось, і разом давало би більшого ефекту, ніж якщо, наприклад, допомагає тільки декілька людей, і то також в міру своїх можливостей. І на протязі років також я надаю різноманітні археологічні свідчення, археологічні докази. Хочу ще раз сказати, що їх більше, ніж багато. Наприклад, в Миколаївському краєзнавчому музеї, наприклад, в Миколаївському музеї флоту, наприклад, на місці розкопок Дикий сад присутні, власне, предмети археологічної історичної спадщини Русі України, які безпосередньо доводять те, що, по-перше, у кімерійців були міста, тобто вони були достатньо розвинутим народом. Це не просто і не стільки кочівники, це народ, який мав і кочівницьку складову, але частково походячи від трипільської культури і перейнявши від неї те, що там розроблялось, кімерійці вміли і використовували також власне будівництво міст, і мали свої міста, що вони також деякі звичаї перенесли, коли вже будували Мідійську, Аншанську, Перські імперії. Також на власне матеріалі розкопок Дикий сад можна простежити навіть існування писемності у кімерійців. І більше того, тут же знайдена велика кількість металевих предметів, тобто певна така революція в використанні металів, яка свого часу спричинила так званий колапс бронзового віку, це, власне, значною мірою пов'язано з діяльністю кімерійців, які на противагу народам, які не мали таких можливостей, вони вже добре вміли обробляти метал, хоч і примітивними інструментами, але так чи інакше вони це вміли і вони це використовували. Знову ж таки, докази цього всього є, наукові реконструкції, осмислення цього всього є. Чим можу, як можу, я цим ділюсь, це розповсюджую. І прошу, відповідно, вашої також цьому хоч якоїсь участі. Бо мала участь, але від великої кількості людей, вона є надзвичайно легкою для них і надзвичайно важливою для мене і для справи в цілому. В різні часи якась цікенечість не оголошувала мене якимось злим, нехорошим чи божевільним. Але от Миколаїв, Дикий сад, залишки давнього кімерійського міста, городища. І тут, до речі, ми бачимо пам'ятник, який присвячений цій знахідці і подіям, що тут відбувались. На пам'ятнику зображений наш предок-кімерієць. Його зображення більш-менш відповідає дійсності. Ну, в загальних рисах так, воно відповідає дійсності. Воно відповідає археології, зокрема, накладка кінський налобник, кінська збруя, спис, короткий, це в нього навіть не меч, а булава, хоча міг бути і короткий меч, а кінак. Все тут відповідає дійсності, і навіть якщо ми оглянемо грань цього пам'ятника, вона також відтворює грані деяких давніх кімерійських і скіфських стел. А от інша сторона цього пам'ятника. Інша сторона цього пам'ятника. На ній зображені події, що відбувалися в цьому місці. Зображено, власне, кімерійця одного і другого. Один має характерний кімерійський капелюх, інший має сережку в усі, що також трохи є.
розриваючим сучасні шаблони, але так чи інакше. Обидва мають сокирки. Сокирки, які стали прототипами барток, так характерних, власне, для нинішніх жителів Західної України, власне, українських Карпат. Вони сидять навколо металевого котла, який в реальності існує. Він був знайдений в цьому городищі і зберігається в Миколаївському краєзнавчому музеї. А ось зверху саме цікаве. Це відтворення також давніх предметів, які були знайдені, власне, на розкопках цього городища. І, власне, не відриваючи камеру від власне, городища, демонструю, де воно все є. По-перше, демонструю, власне, всю відповідну інформацію, що це дійсно городище. Можете відвідати відповідні сайти, звернутись до, власне, відповідних установ. Тут все це є, всі належні дані є. І от ось ці предмети. Тут вони позначені керамічний диск та вотивний диск з символами. З символами. Я повністю погоджуюсь, що це символи. Єдина відмінність моєї трактовки від офіційної в тому, що я вважаю, що це символи письма. Не просто символи чогось, когось, археології якоїсь там, чи, не знаю, астрології, чи ще чогось, а що це, як, наприклад, грецьке, фінікійське, чи інші види писемності, так і це якийсь напис. На жаль, я зараз не можу сказати, яка це писемність, що тут написано, але так чи інакше це можна вивчати. Так чи інакше це існує. Давня кімерійська писемність – це реальність. Археологічно доведена. І от, власне, зафіксована і на пам'ятнику, і на цій інформації відносно розкопок кімерійського городища в Миколаєві.